що могло б відбутися, якби ми з вами успішно контратакували. І вимушені були би стріляти навіть по своїм якимось колишнім місцям, де розташовані наші війська, але були виштовхані. Ми би перетворили з вами із good guys в bad guys. Як Ізраїль. Фактично те саме, що відбулося з Ізраїлем. Ми цю тему проговорювали з Британією. Британці помітили одразу. І в силу того, що, ну, чесно кажучи, вони воювали все життя по всьому світу і накопичили історії дуже багато, ця розмова велась. Не знаю, чи можемо бути до цього взагалі готовими. Якщо виходити з того, що позиція підтримки, вона взагалі живиться тим горем і нещастям, якому треба допомогти. Візьміть для прикладу цю програму, яка прийняла в Британії українські біженці. На відміну від фактично всіх інших урядів, британці вирішили, що громадяни самі візьмуть на себе найбільший цей тягар відповідальність. Вони платять там 200-300 фунтів фактично на електрику і воду. Тобто люди за це не платять, люди самі дають. І Британія зрозуміла, що той підйом по відношенню до України дозволить розраховувати, у кого є зайва квартира. Я пам'ятаю, що співвідношення людей, які готові були запропонувати, і тим, кому уряд дозволив взяти українських біженців, було 1 до 25. В 25 разів більше британців хотіли взяти, але уряд сказав, ви насправді не оцінюєте, ви не можете собі цього дозволити. Зараз такої підтримки навіть в Британії немає, не кажучи вже про багато інших країн. Цинікам, якщо бути до кінця, то ці розмови про те, що той сам Борис Джонсон використовував нас або інший лідер. Я завжди відповідав, що знаєте, наскільки українців це цікаві думка? Ровно нуль. Тому що допоки це або інша причина допомагає нам отримувати те, що ми потрібно. Це не має значення. Для нас не має значення. Я згоден з вами, що є роль людини, але є ще цікавий інший фактор, який, в принципі, протирічить першому, те, що ми з вами говорили. Дуже часто країни хочуть бачити, що вони інвестують в того, хто отримує перемоги. Тобто, умовно кажучи, ми допомагаємо, ми розуміємо, що будемо допомагати довго, це, напевно, буде боляче, але подивіться, ми інвестуємо в правильних хлопців. Вони нападають, вони атакують, вони протистоять. Це хоробрі воїни, а не просто, яке очевидно, куди веде війна, ми просто кидаємо, ну, просто з жалю. Ні-ні, оцей факт, що тобі допомагають, як кажуть американці, що якщо ти хочеш сідати до стіл переговорів, ми допоможемо вам переговорити. Якщо ви хочете воювати, ми допоможемо воювати. Залежить від того, що ви хочете робити. Можливо, він прораховується, можливо, він правий, але ми віримо, що він прораховується. Я пам'ятаю розмову з британським прем'єр-міністром, коли він казав, що наша економіка в два рази більше російської. І в кінці кінців, якби прямо це було стосувалося безпосередньо нас, навіть ми могли б зламати їх навіть в гонці озброєнь. Я вже не кажу про те, що цей стратегічний глибиною, яку побудували для нас союзники, включно Сполучені Штати, не поміряний з тими можливостями, які є у Росії. Очевидно, що зараз Росія накопичує озброєння, великий ресурс мобілізаційний, ми це все усвідомлюємо. Але Україна не мала б шансу, якби у нас не було союзників. Зараз ми з вами обговоримо, який метод виходу з війни. Ми не говоримо про те, як ми з вами здамося, капітулюємо з найменшими витратами, тому що у нас є союзники за спиною. І не факт, що Путін їх переживе всіх. Я взагалі дивуюся, що ви це порушуєте, враховуючи, наскільки наелектризований наш простір інформаційний, наскільки у нас розділені думки і оця ідея про те, що 91-й рік – це наша мета, і ми до неї йдемо, то голоси такі, якщо, слухайте, ви ж розумієте, що наші союзники можуть не хотіти, щоб ми були з вами. Треба зрозуміти, в який момент оця допомога союзників буде зменшуватись по дорозі до досягнення кордонів 91-го року. І якщо ми з вами готові воювати навіть лопатами, і на це говоримо, як колись сказали ізраїльтяни, що ви з нами або без нас, немає значення, ми будемо воювати. І американці сказали, що ну окей, добре, будемо ми з вами теж. Хоча просили цього не робити. Якщо нам вдасться так донести до них і показати шлях перемоги, ну якщо визначити, що наша перемога – це стан кращий до початку війни, це нормально. От чисто такий дипломатичний трюк, який дозволить нам побачити, що б ми могли реально досягти. Я боюсь, що це найбільша пастка, в яку нас може загнати. От якщо Росія скаже, що ми пропонуємо перемир'я або, скажімо, призупинення вогню. Призупинення вогню, перемовини в Стамбулі. Ми стаємо з вами агресором, тому що, для може, не для американців з канадцями, британцями, але для так званого півдня глобального бокового заводу, що так, послухайте, Росія запропонувала. Ну, як же так? Вони перестали стріляти. Це те, що заради чого ми допомагали Україні, щоб не вмирали українські хлопці і дівчата. Тоді наша позиція буде дуже слабкою і дипломатичною, в сенсі того, що нам треба ще раз буде розігнати союзників, сказати, що слухайте, ми-то зупинились, але вони ж прийдуть ще раз, але оце вони прийдуть ще раз колись, воно ну не так впевнено, як зараз бій, який відбувається прямо. Я взагалі не можу зрозуміти, чому Росія не спробує. В час Мінської домовленості було щонайменше 26 чи 28 цих сізфайр. Кожен раз турбувався, що якщо вони ще трохи потягнуть,
вся допомога, включно з німецькою, французькою, яка за нами стояла, скаже, ну все, ми все зробили, так багато проблем по всьому світу, пішли ми, а ви залишаєте. Слава Богу, одна із причин, чому ми з вами виживаємо, це те, що ми просто переоцінюємо часто росіян. Вони не настільки вже прямо глибоко інтелектуальні і організовані. Якби вони були краще організовані і більш інтелектуальні, нам би прийшлося реально складно. Ну, Бельгія три рази порушувала нейтралітет тільки під час Другої світової війни німцями. А Хусейн оголосив нейтралітет прямо перед операцією «Буря в пустелі». Тобто це, ну, насправді результат показує, що це нічого не дає. І про це треба говорити українцям, тому що є якась така віра, що давайте ми відмовимося від НАТО, і тоді росіяни нарешті відстануть від нас, і все буде добре. Частина людей до цього часу вірить, не розуміючи, що Фінляндія на 1000 кілометрів збільшила кордон з НАТО, а ми навіть так і не вступали. Тобто, ну, воюйте. Знаєте, я завжди жартував, кажу, що, ну, русські не здивують. Так воюйте з НАТО, чого ви з нами воюєте? Ну, ви ж НАТО боїтесь, ну, чого ви знаєте? Ну, от вам НАТО на вашому кордоні, скільки завгодно. Типа того, да. Ну, до речі, зараз, коли був прем'єр-міністр Сунак в Польщі, то якраз під час прес-конференції з прем'єром Туском якраз велась розмова, що дякую, що ти приїхав, привіз з собою там ТС-3-10, що твої літаки будуть патрулювати наш простір польський, тому що у нас така складна ситуація на нашому кордоні, у нас же ж Росія з Білорусією. І прем'єр британський, да, от я ж приїхав спеціально, і за наступного року тайфуни тут буде, щоб патрулюватися, що дуже важливо ваш простір захистити. І українці ваш, ну, в цьому моменті аж підкидає. Це у них проблема, у поляків. Це країна, яка фактично має зараз найбільше по відсотку з GDP розмір бюджету військового. Більше, ніж Сполучені Штати. 3,9%. Було з минулого разу, як називають це, їх пам'ятаєте, це імміграційні... Гібридна війна доведена до свого піку, коли вона фактично озброєна була, і для цього навіть британці пересилали свій інженерний корпус, щоб допомогти полякам будувати загородження на кордоні. Це вже серйозно. Я думаю, що те, що відбулося минулий раз, це неправильне завищення очікування від того, що може, на що здатна конкретна організація. У нас існує у Україні нерозуміння, що НАТО сильно настільки, наскільки сильний, умовно кажучи, на саме слабка їх ланка. А саме слабка ланка – це рішення, які приймаються всі одноголосно. І будь-яка країна, не знаю, Албанія, Угорщина, Словаччина, може втрутитись в процес прийняття рішень. Є всякі хитрі кроки, які дозволяють. Але з самого початку ми говорили про те, ті люди, які що-небудь розуміють в НАТО, що треба шукати коаліції оцих бажаючих. Так, як були сформовані операції, по яких НАТО не мало спільної думки. Якби ми з самого початку працювали над тим, щоб сколотити навколо себе коаліцію охочих, а не пробивати наш вступ до НАТО, який, очевидно, в цьому історичному етапі, м'яко кажучи, ускладнений, мені здається, станом на сьогодні ця коаліція би проглядалась набагато краще. От поїздка та сама Сунака, знову я повертаюся з Британії, і зустріч там, в Польщі, з генсеком НАТО, з Туском, і незворотній шлюх з німцем, це якраз перші ознаки побудови навколо центру такого, як Британія, коаліції бажаючих допомогти нам, м'яко кажучи, йти до кінця.